Доброго ранку! На годинку 7.30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова і до подій. В Новій Одесі чоловік стріляв по дітях із саморобної зброї, внаслідок чого хлопця та двох дівчат забрали карета швидкої медичної допомоги. Інцидент стався 9 вересня близько 17 години. Свідки кажуть, почули постріл. Вийшовши на вулицю, побачили скривавлених дітей, які розбігалися в різні сторони. Одразу викликали поліцію та швидку. Дядь Саша, да, зробив власне огнестрільне саморобне оружие, натикав туди пороха, засипав осколків і стріляв по дітям. Трьох дітей відвезли до Новоодеської центральної районної лікарні. Вчора до нас поступило троє хворих, поранених від наслідків чоловіка, який стріляв з вогнепальної зброї, як мені як зрозумів, саморобного походження. Внаслідок одна дитина, якій 12 років, у нас знаходилася в реанімаційній палаті. Двох дівчат 5 та 9 років, оглянувши, лікарі відпустили додому. 12-річного хлопця відправили до Миколаївської обласної дитячої лікарні. Зараз він знаходиться у реанімаційному відділенні. Стан дитини важкий. Сьогодні планується йому провести декілька складних операцій. Дитина у свідомості, життю, нічого не загрожує. Медики тримають ситуацію під контролем. Я гуляв з дівчатами на дворі, бігали. Вони за мною, а я потім за ними. Потім він вийшов і почав чимось стріляти. Тер спічечним коробком і потім ноги. У нього в руки зірвалося, на нас полетіли. Мені попало два рази у ногу, все за вухо і три рази в спину. Сьогодні вранці до лікарні доставлена 9-річна дівчинка. В неї травми середньої важкості. Дитина в свідомості, знаходиться у хірургічному відділенні. Миколаївські фахівці роблять усе необхідне для того, щоб зберегти здоров'я дітей. Зумисник затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру скоєння злочину та обрання міри запобіжного заходу. Слідчими слідчого управління Національної поліції Миколаївської області розпочато кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу «Замах на умисне вбивство», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. В поліції кажуть, що чоловік, який стріляв по дітях, раніше потрапляв у поле зору правоохоронців. Сусіди говорять про нього наступне. Всім огрожав, але він з головою не дружив. Внаслідок пострілу поранив і себе. 68-річний чоловік знаходиться в лікарні під наглядом поліції. Чоловіку вже оголосили про підозру. 11 вересня в Миколаївському центральному районному суді йому обиратимуть запобіжний захід. І сьогодні, 11 вересня, в Миколаєві розведуть Южнобузький, Варварівський і Інгульський мости. Про це повідомляє відділ інформаційного забезпечення Миколаївської міської ради. Як повідомляють в комунальному підприємстві ЕЛО «Автодоріг», сьогодні, 11 вересня, в акваторію державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» зайде ракетний катер «Прилуки». У зв'язку з цим відбудеться розведення миколаївських мостів – Південнобузьким і Інгульського. Розведення планується з 12 до 13. години. І вже за декілька хвилин колеги з нового дня говоритимуть із подружжям щодо розвитку сільського зеленого туризму. Тож не пропустіть. Ну а ми зустрінемось о 8:00.